Стекай. Давай, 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 давай. Ты куда воруешь? Кыш, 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 кыш. А ну, ой. А ну на. Туда вам подальше. Ой. Все, ваше корито. Їжте. Не голодні ви якісь. Якісь не голодні, не бросаєтесь на той корм. Оця куриця, що їсть, така галавата вона. Як у курки мої колись були юрловські голосисті. Така в неї бошка прям більша. От наподобі, як ці, як господі, ситцеві, от як називаються, лівінські ситцеві, да. Отакі. Це більш така сорока. Сорока вона, здорова така, дилда. Як є, то кури, господі, що я говорю, не кури, корови. Корови є галштини, вона дає 40 літрів молока, но молоко 2,5 жиру, да? А ота куриця красна, яка красна, господи, я вам наговорю, ота вона така сама-сама світла. І оця карамелька, от вона, хто знає таку породу коров, як джерси, вона дає, наприклад, там 30 літрів молока, но у неї жир може бути 5 з чимось, полбанки може бути сливок і творог, плотність хороша. Це я так візуально говорю. А якщо ми заріжемо вже цих куриць, то ми вже будемо бачити м'ясо. Як вона розмовляє, як покладок є, бачите? Як можна усмирити курицю, посадити її, потоптав вам петух спини потер. От, які були красиві. А що петух з вами робить, а? Петух такий бравастий. На беркутівця похож, він мені такий напоминає. Беркутівця такий серйозний, такий взгляд в нього, такі глаза серйозні. Каже, покушаю я тебе, покушаю. Ну не б'ється, він такий дружний, хороший мальчик. Да? Дружні петушки, пускай будуть з нами. А не дружних, ми вже в суп. Холодець переработали. А ні, на м'ясо косну. Підете аж ну. Так, цей корм що? Оставить трошки перепілам, ну зараз я занесу мені м'ясним і бресом ще трошки всиплю. Як ви думаєте, це хватить перепілам? Думаю, хватить їм. Утречком дати з капустою, поцямкою. Десь попадається чуть більше капустина, як терла тьорткою. От, десь більше капустина. Ну нічого. Так, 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 так. Так, так, так. Ладно, йдемо кормити тих курей. Що, у мене тазіка вкусніша? Тікай, я вам всиплю трошки. Тікай, багато не буду давати. Так і всипала багато. Тікай, не налазю. Це паршива в них привичка у цих брісів, що вони оце залазять лапами. Якщо не поставить рішотку, це ж було таке у мене і літом, да? Написали, якого розкидають курчата, вже подростки були цеплята. Розкидають корм. А мені кажуть, Лена, постав таку рішоточку, і все, і вони не будуть розкидати. Ну вони буває, знаєте як, отако раз, і навіть у цю рішотку я приходжу, розкиданий корм, а вони рішотку витягнули. Ну, скоріше всього, десь петух зацеплюється, або клювом, наверное, смик-смик-смик, або лапами, хер їх знає, як вони там. Все, їжте. Петя, приглашай своїх дівок, хай їдять. От. Оце таке нехороше, і не люблю, як оце на голову лізуть. Мені м'ясним вчора насипала повну кошолку сіна. А до цього 2 дні не давала. От вони мені його перешпрехали, пересікли. Там виходить, що в відрі на споді залишиться вже, це теж палки, вони не нужні. Кину їм, та їдять. А це вже тут, виходить, як і трав'яна підкормка. От, бач? Як ви мені її змільчили. Це я зараз пересиплю в корм на ДКУ і змільчу. От, і буде їм трав'яна підкормка. Зараз поміняю в кошолки. Свіже сіно їм дам. О, вони його вже перечпукали. Нате, розбирайтеся.
Так, а я вам от корму принесла капусти. Ну, курям цим, що закриті, от малоподвіжні, на поменше капусти давати, тому що підстілку тоді треба міняти. Дуже швидко влажно робиться підстілка. От. Ну і, звісно, треба, щоб була вентиляція. О, пенсіонерка 4-літня, іди давай. Давай, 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 давай. Іди, їж. А, заглядаєш, ми тут тазик. Все, їж ти. Це, виходить, скільки у мене осталось? Перепілам дам. Перепілам не сушкам, на кіноінкупі яйцо працюють. О. Все, хватить, все. О, а от і знеслася вже куриця і яєчко. Бачите, яке воно? Бачите, тепленьке. Яке воно красиве. Такого цвіту. Ой, вот такого цвета яичко. И на камере воно геть не таке, воно таке добре красновате. Тут воно якесь коричневе. Вот. Це знесла наша курочка под номером 2. Тобто вона у нас і не красна, і не біла. Вот вона йде воду пити. Вот. Оце вона знесла яичко. Яичко всідає. Як завжди. Як успіваю так побачити, що іменно ця куриця знесла чи та. В общем, красна у мене під номером 1, ця у мене під номером 2, а та під номером 3. От. І я підписую зверху брез помісь і ставлю там одиничку або двойку. І потім, як цыпленок вийде, я хоч хтось народиться, вилупиться, я вже потім буду бачити. Зараз вийду на двір, вам покажу, яке яєчко виглядить при днівному світі. Ось так, тут темненьке виходить, тут от аж сіяно таке, бачите? Оце говорить о тому, що мікроелементів навіть дуже і достатньо у куриці. От, це гостренький носик, о, це от тут воздушна камера. Якщо інкубувати, сюди треба ставити в ось так от. Якщо у вас автопереворот, от, то треба носиком, хто не знає, да? Ну, а зараз ж нові зрителі у мене, вони знають тільки їсти яйцо, а інкубірують. Прекрати! От, може, їм пригодиться на будущее. Все-таки лучше у нас же ж буде, от, чим зараз їсти. Кушать всім треба. Може, займетесь полезним, десь інформацію, не десь, а у Лени інформацію зараз дуже багато підпитаєте. От, і будете знати, як яйцо треба інкубувати. Ложите в інкубатор, краще покупати професіональний інкубатор, такий, щоб 500 доларів і більше стоїв, тому що пінопласт, вибрачені гроші на вітер. От, ставите яйцо в інкубатор, при автоперевороті воно переворачується раз, переворачується два, от так от, от. Так, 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 так. І потім ембріончик, який отут образовується, як би казати, не образовується, формірується, наші правильні слова підбирати. От. Щоб ви вже обучалися і правильним, ну і слово повинно бути, тактика теж повинна бути правильна. От. І все, і потім, а можете і так, якщо ви малообезпечені, але інформацію мою отримали безплатно, ви можете купити ящик пінопластовий. От. І, ну, потім прийдеться вам ставити отут нолік, а з другої сторони хрестик. Тобто, якщо це день, на день нолік, а на ніч хрестик. Хочете, ставите єдиничку тут, або одну паличку. З другої сторони дві палички. І якщо ви в случаї забухали і забулися, чи сьогодні день, чи сьогодні ніч, чи ви зутра ще то яйця переворачили, не переворачили, ви в обід можете відкрити інкубатор, подивитися, що там уже, наприклад, одна паличка. А, значить, ви зночі на утро вже перевернули. От. Ілі у вас дві тут буде отак от палички, ілі прекрати, блядство, це мені! Якщо отут буде дві палички, ілі хрестик, значить, це ніч. Ви проспали, і вам треба хоч в обід, але яйцо перевернути. Взагалі-то яйцо я переворачую 4 рази в день, хтось переворачує 10 разів в день. Ну, а якщо ви любитель такої хорошої житті, вот, сидите побільше в соцсетях, то ви можете і 2 рази перевернути, утром і вечором.
І нічого страшного, цыпленок, якщо він оплодотворений, якщо ви отримали правильні знання з мого каналу, у вас виросте цыпленок. А далі не уходьте з мого каналу, обов'язково дивіться. І, ну, ви конспектувати, скоріше всього, не вмієте. От, а хто дивиться, я ж знаю, хто мене дивиться. От, конспектувати ви не будете, полезну інформацію, може, получите, може, не получите. В общем, це таке. В общем, це блядство називається. Зараз у нас на перепилинному каналі. От, ну, а для моїх постійних зрителей, ви мене вибачте за некоторі такі, може, матюки. От, може, за такий трошки говор. Ви мене вже знаєте по моїм висказуванням, як я веду свій канал. Так що хочу показати отаке яєчко. Між прочим, оті дві мадрёниші, одна темненька і одна беленька, вони несуть теж отакого геть цвіта яйцо. Воно отак, воно геть отак. Як би вам показати, щоб естественно, от більш до естественного. Конечно, іскаження монітора у вашому телефоні може дати, що воно може аж сіріти. От. Яйцо вообще интересна штука, даже по яйцу можна багато чого прочитати. Но кури у нас уже підготовлені до інкубації, тобто дегельмінтизація проведена. Все це ще робилося в декабрі місяці. А новеньким моїм зрителям, які не підписуються, ну не підписуйтесь, не засирайте мені канал от дерьмом своїм. Що хотіла сказати? Знають, що як ми білили, чистили в курятнику, чистенько, біленько, свіженько. У некоторих во рту там чорніше, ніж у нас в курятнику. І слава Богу, ми все-таки канал животноводів, канал птицеводів, де рождається маленьке чудо. От, це наш кормілець, як яєчко, як курочка, як цыпленок. Вони нас кормлять, да і вас теж кормлять. Если у вас есть родители, які там содержать, или бабушки, или, может, жінка ваша попікається за ваше здоров'я, то вона вирощує птицю. От. А то, що, скоріше всього, бройлер, люди навіть не розуміють, як трудно виростити в домашніх условиях цыплят, в домашніх условиях курей, якщо це кури ще й плюс породисті. От. Їм це трудно, в їхні звіліни цього не входить. От, якщо... Ладно, дуже багато не хочу говорити, тому що некоторі не поймуть, а мої зрителі, які наблюдають, ведуть мій канал, ну, вони це все розуміють, що... Навіть яєчко це отримує від куриці, воно не просто воно стоїть пищевим, це там 4 гривні, да? Ну, в магазинах там капторговські от, яйця, то вони там почому? 3,80 я знімала, ну хай там 3,50 яйцо до 4 гривень, да? Домашні там 4,50, 4 гривні яєчко, інкубаційне стоїть 50 гривень, тому що це порода. От. Ну, в нього дуже багато вложено. Вложено, щоб мати цю курицю, треба було її закупити інкуб яйцом, завести, отримати, тобто з другого міста, з другої області, заінкубувати в дорогостоящому обладнанні, от, і продержати її, вже це ми вже 4 роки вже держимо цю породу, а деякі породи і подольше. От. І отримати яєчко в результаті треба чекати 21 день. Да, я вам можу підказати, що 21 день інкубація в інкубаторі куриних яєць, перепилиних 16-17. От. І через 21 день рождається цыпленок. Ну не думайте, що ви так побачили цыпленка, в коробку поставили, і через 4 місяці ви будете там їсти м'ясо, буде отака от куриця через 4 місяці. Ніхрена, ніхрена. Треба мати знання, як його виростити. Тобто, прекрати, Марго! Тобто, випоїти цыплят, виростити, вигріти, і ще йдуть капіталовложення. От, і щоб ніяк у вашу курочку не з'їв хищник, не з'їв коршун, лисиця, кіт, поки вона виросте, і кот може сварувати, як би сказати, і подростка, і маленького, і можуть просто ви забухаєте, а вони просруться у вас і подохнуть. Так може.